Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Президент України Петро Порошенко під час робочого візиту до Миколаївської області зазначив, що демобілізація пройде у встановлені указом терміни. Ніяких проблем з демобілізацією ми не маємо. Президент підписав указ, де чітко вказані терміни. Наша знімальна група побувала на сході України, безпосередньо у місці дислокації батальйону особливого призначення «Київ-1». З перших днів ми всі разом ще з Майдану. Багатодітній родині з села Жовтневого, яка наприкінці червня залишилась без домівки, намагаються допомогти представники влади, активісти та небайдужі громадяни. Поэтому как бы не получается выделить эту сумму из резервного фонда, та, которая предусмотрена на вот такие вот как бы связанные с чрезвычайными ситуациями. Демобілізація військових відбудеться у встановлені указом терміни. І підстав сумніватися у цьому немає. Таку заяву зробив президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки до Миколаївської області. Коментуючи ситуацію про чутки, що демобілізацію в українській армії відкладено на 2 місяці, глава держави запевнив, немає підстав сумніватися у тому, що написано в указі. А тих, хто намагається провокувати українські батальйони, буде виявлено і передано службі військового правопорядку. Ніяких проблем з демобілізацією ми не маємо. Президент підписав указ, де чітко вказані терміни. Серпень і вересень. Зараз відбувається активна підготовка в навчальних тренувальних центрах Збройних сил України тих військовослужбовців, які замінять воїнів, які відправляються на демобілізацію. Президент України також зазначив, що кількість бійців, які бажають служити за контрактом, збільшується. Можу підтвердити, що кількість військовослужбовців, які виявили бажання залишити служити по контракту, збільшилася. Це пов'язано як з високим бойовим духом, так і спеціальними умовами, які ми створили для мотивації людей для того, щоб залишатися в Збройних силах України. Нагадаємо, згідно з указом, звільнення військовослужбовців, призваних під час третьої хвилі мобілізації в 2014 році, завершиться до кінця вересня 2015 року. З 19 червня 2015 в Україні розпочалась 6-та хвиля мобілізації, яка триватиме 60 днів до 17 серпня. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 6 жителям Миколаївського району, воїнам антитерористичної операції, вручені посвідчення учасників бойових дій. Організовувати такі заходи не у військоматі, а, як тут кажуть, офіційно, але по-домашньому, в районі стало традицією. Зараз в Миколаївському районі демобілізованих бійців 125. 64 з них вже мають посвідчення учасників бойових дій. Робити все для того, щоб воїни не почували себе забутими після своєї ратної служби, для влади району – важливе завдання. З обласного бюджету, ви знаєте, виділено 95 тисяч гривень на район, на оздоровлення їх в Очакові, в Борисовщині. Район мы внесли в районе программу турбота изменения, и вот на следующей сессии мы будем распределять вильный залышек, значит, деньги будут выделены на оздоровление их детей. В районі невздовзі з'явиться нове громадське об'єднання – Союз учасників АТО Миколаївського району. Напрямок роботи – допомога демобілізованим бійцям. Из трех пунктов, которые я вижу, это психологическая помощь, юридическая в каком-то плане, потому что все равно, да, скажем так, правовая, потому что там в чем-то я и сам могу подсказать ребятам, куда идти, как делать, что оформить, там, куда обращаться. Также помощь семьям погибших ребят. Вручення посвідчень стало святом для всієї громади. Адже воїни повернулися додому живі і здорові. А для військових дії земляків стали ще одним підтвердженням того, що їх вдома чекають не лише родина і друзі, а й вся громада. Треба бути звістом, той, що над тобою, видіть, що ти рядом і що живий. Радоваться в місті рождення дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь
стынется первой, теряя кровь. Мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Катерина Тригубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Безпеку та спокій українців на Сході забезпечують і батальйон особливого призначення «Київ-1 МВС України». Бійці регулярно патрулюють небезпечні зони, слідкують за порядком у містечках на передовій. В гостях у хлопців побувала наша знімальна група. Батальйон особливого призначення «Київ-1» був сформований ще за часів Майдану. Майже півтора роки хлопці захищають Україну. Крім майданівців, які взяли до рук зброю, у батальйоні служать і ті, хто волею долі потрапив на інший бік барикад – колишні співробітники «Беркуту» та міліції. Зараз «Київ-1» охороняє порядок на території Донецької області. Нам вдалося побачити хлопців за роботою. Власниця місцевого магазину продавала міцні напої бійцям та не мала ліцензії ані на спиртне, ані на тютюн. Коли силовики намагались розібрати ситуацію та вилучити алкоголь, пані вела себе агресивно. У всіх своїх проблемах звинуватила військових. Вот покажіть одного воєнного, що я продала їм пиво. Я знаю, я мені вже сказали давно. Уже навіть 3 місяці приходили сказати, не продати. Три місяці ви продаєте. А ви хоч покажіть одного, кого я продавав ваші. Я їх навіть ненавижу, розумієте чи ні? Я что-то ворую. Вот скажи, пожалуйста, что мне пиво, что я продаю, за это, что есть такое-то преступление, вы мне объясните, пожалуйста, что я? Я стал бы видеть 9-этаж, вот там я живу 9-этаж. Вот было когда, 3 дня назад снаряд упал в мою прямо квартиру. Идите, дай Бог вам не жить, как я живу. При перевірці даної торгівельної точки було виявлено факт продажу алкоголю військовослужбовцям Збройних сил України. І при подачі перевірці було встановлено, що власники магазину не мають ліцензії на продаж алкоголю та табачних виробів. І відповідно зараз відбувається закриття, припинення торгівлі даної точки. Буде описуватися незаконне майно і воно буде утилізуватися. Одразу після рейду до магазину силовики перевірили одну з квартир. Місцеві жителі скаржили, що там часто збираються галасливі компанії, випивають та вживають наркотики, граються недоглянуті діти. І справді, у вказаній квартирі знаходилось багато людей. Побачивши вояків, вони заметушились. Дехто втік чи сховався у інших кімнатах. Бійці перевірили документи у мешканців, але очевидних правопорушень не виявили. Господарка квартири спілкуватись відмовилась. Вот до свидания. А почему? А потому что. Потому что что? Потому что все. Пані Наталія живе фактично на передовій. Можливості виїхати немає. Страшно, але діватись нікуди. Більшість квартир у під'їзді порожні та зруйновані. На камеру говорити соромиться, вірить у те, що проблеми сходу вирішаться на користь України. До наших вояків ставиться з повагою та любов'ю, як до рідних. За цільну Україну, щоб ми знову жили, як жили. І я ж говорю, хоча як там вони в Раді, я не знаю, звісно, я проти нашого правительства, хтось десь там чуть-чуть неправильно робить, як-то вот це. Тому що вони вот все доказують нам. А що ж вони прислали цих парней к нам? Ми ж бачимо, які вони ходять. Вот осінню, як вони ходили, йдуть вот такі курточки в шльопанцях, голі боси. Вот десь щось вони, і під це ми їм допомагали. Ну, а потім вони платили на добро добром. Они мне плохого ничего не сделали. В трудную минуту они нас подкармливали. Як і всім військовим на Сході, хлопцям з батальйону «Київ-1» живеться непросто. Їм також не вистачає їжі, води, обмундирування та спорядження. Викручуються самостійно. Щось купують за власні кошти, щось привозять волонтери. З перших днів ми всі разом ще з Майдану. Умови не є ідеальними, але дякуємо Богу, дякуємо волонтерам за те, що є в нас тут, тому що всі ми знаємо, що дуже багато хлопців, які є на передовій, живуть в значно гірших умовах, в яких навіть немає елементарного, навіть немає даху над головою. Силовики з батальйону «Київ-1» давно не були вдома і просили передати привіт рідним. Ми не змогли відмовити у простому проханні чоловікам, які захищають наш спокій. Привіт дружині, дитині. Люблю, скоро зустрінемось. Хочу передать привет своей жене, своей маленькой дочке,
Ну і родителям, папі, мамі. А хочу сказати абсолютно всім, всім людям України, всім українцям. Ми не здамося і перемога дуже скоро буде в наших руках. Дякую вам. В свою чергу, наша знімальна група щиро дякує керівництву батальйону особливого призначення «Київ-1» за допомогу у створенні сюжету та супроводження в зоні АТО. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в корабельному суді розглянули адміністративну справу військової прокуратури проти учасника антитерористичної операції військового комісара Жовтневого району Андрія Приходченка. У позові йдеться про нібито невиконання мобілізаційного плану в цілому та бездіяльність воєнкома у цьому напрямку, зокрема. Розгляд справи перенесли на 7 серпня. Ми пильно стежитимемо за процесом і про результати слухань розповідатимемо у наших наступних випусках ТН. Стан економічного розвитку Миколаївщини та інвестиційний потенціал нашого району обговорювали під час ділової зустрічі голова облдержадміністрації Вадим Меріков, голова обласної ради Володимир Луста із представниками делегації Сполучених Штатів Америки в Україні. Не оминули в розмові складну політичну ситуацію в нашій країні, яка склалася через наголошену війну на Сході. Вадим Меріков підкреслив, в Миколаївській області проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які потребують підтримки. Так само вона необхідна демобілізованим бійцям із зони АТО. Та попри складну економічну ситуацію, область має позитивні результати і напрацювання. Обладміністрація совместно с областным советом приняла стратегию развития Николаевской области до 2020 года. Конечно же, очень важно это оборона и безопасность наших граждан, борьба с коррупцией и, конечно же, привлечение инвестиций. Очільник області зазначив, що ключовим для країни є впровадження децентралізації та змін, котрі торкнуться Конституції України у цій частині. Важливість адмінреформи підкреслив і голова обласної ради. На думку Володимира Лусти, вона може відкрити нові горизонти для інвестицій в область. Общини, вони будуть жити не тільки із поступлення офіційних налогів, зборів, але ми прекрасно розуміємо і опит інших європейських країн, в тому числі восточноєвропейських, Польщі і наших сусідів, говорить про те, що якраз це дуже великий стимул для привлечення іноземних інвестицій, розвитку того чи іншого регіону, тої чи іншої нової общини, яка буде створена. Вадим Меріков підкреслив, що найбільш привабливою в інвестиційному плані є туристична галузь Миколаївщини, і робота із залучення інвесторів в цьому напрямку триває. Мы отдельно прописываем программу по туризму, потому что, к большому сожалению, Николаевская область не имела до сегодняшнего дня курортных зон. И нам это также крайне необходимо и важно для того, чтобы привлекать инвестора. В поточному році більше 100 країн стали партнерами Миколаївщини по зовнішньоекономічній діяльності. В області вже не перший рік працюють довготривалі проекти міжнародних компаній. Это и Бунге Украина, вот это и компания Nobel, и компания PepsiCo, компания ЛНК. Великий потенціал має і морогосподарський комплекс. В перспективі поглиблення Дніпробузького каналу, що дозволить заходити до нашої акваторії суднам із значно більшою водотонажністю. Тривають розробки інвестиційних проєктів, що стосуються і альтернативних видів електроенергії, таких як малі гідроелектростанції. Члени делегації Сполучених Штатів Америки в Україні відзначили, що надана про регіон інформація була досить розгорнутою. So why are we here today? Чому для нас таки важна така поїздка і цель цієї поїздки можна обозначити як желання отримати більше інформації від представителей бізнесу на містах, від представителей різних секторів економіки, о том, вот что происходит, что происходит, как изменилась ситуация с возможностями экспортировать, как изменяется ситуация или как бизнес готовится к полному вступлению в силы соглашения о зоне свободной торговли.
Было приятно услышать, что двери ваши открыты для иностранных инвесторов, потому что, учитывая вот те усилия, которые необходимы для реформирования, о которых вы говорили, они, очевидно, потребуется какой-то, может быть, такой совместный, более мощный голос и местных властей, и представителей бізнесу. На завершення іноземні гості пообіцяли моніторити ситуацію в області і подякували керівництву Миколаївщини за зустріч. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Специфіку акцизного податку обговорювали на прес-конференції, що відбулася у головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області. Станом на 1 липня поточного року на обліку в податкових інспекціях області зареєстровано майже 3 тисячі платників акцизного податку, які займаються роздрібним продажем підакцизних товарів. На території Миколаївської області зареєстровано 2559 діючих ліцензій на розничну торгівлю алкогольними напитками, в тому числі 291 ліцензія на розничну торгівлю півом, а також 2171 ліцензія на розничну торгівлю табачними виробами. Надходження акцизного податку до місцевих бюджетів за перше півріччя 2015 року становить майже 80 мільйонів гривень. Зокрема, по Миколаєву – 47 мільйонів. Це 60% від загальних надходжень по області. Виконання індикативних показателів, утверджених місцевими совєтами за перше півріччя 2015 року, становили 180%. Дополнительно поступило в місцевий бюджет Миколаївської області 3,47 мільйонів гривень, в тому числі бюджет Миколаєва. Дополнительно поступило 4,8 миллионов гривен. По итогам 7 месяцев 2017 года ожидаем поступления акцизного налога составят 96,2 миллиона гривен, что превысит показатели, утвержденные местным советом, практически в два раза. Також податківці звернули увагу громадян на те, що при купівлі такого товару обов'язково повинні видати фіскальний чек. Кожен вибитий чек – це 5% надходжень до місцевих бюджетів від суми вашої покупки. Ганна Стаднік, Ігор Невідомський, ТНМ. Деякі продукти, що продаються у нашому регіоні, є найдешевшими у порівнянні з цінами в інших областях. Статистичні дані викладені на сайті Департаменту економічного розвитку, торгівлі та туризму Миколаївської облдержадміністрації. На сайті опубліковано дані щодо середніх цін на продовольчі товари в регіонах України. У рейтингу мінімальних цін Миколаїв лідирує в трьох категоріях. Наші картопля, цибуля і морква – найдешевші порівняно з іншими регіонами. Також в Миколаївській області недорого можна придбати пшеничний хліб, сало, буряки, капусту. А ось вартість гречки, житнього хліба і м'яса, особливо телятини та свинини, в порівнянні з більшістю областей України, в Миколаєві досить висока. Тим часом вперше з початку знецінення гривні вартість набору продуктів харчування для працездатних осіб на 8% перевищила встановлений прожитковий мінімум для працездатних людей. Варто додати, що в попередні роки вартість набору продуктів харчування була значно нижчою і не перевищувала 75% від прожиткового мінімуму. Закон України про прожитковий мінімум визначає його як вартісну величину, достатню для забезпечення нормального функціонування організму людини, збереження його здоров'я, набору продуктів харчування, а також мінімального набору непродовольчих товарів та послуг, необхідних для задоволення основних соціальних і культурних потреб людини. На виконання цього закону Кабінет міністрів України своєю постановою від 14 квітня 2000 року затвердив перелік цих товарів та послуг для основних соціальних і демографічних груп населення, які залишаються незмінним і до сьогодні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці червня в селі Жовтневому Миколаївського району сталася трагедія. На пожежі загинула Оксана Павленко, багатодітна мати і її наймолодша донька. Будинок був зруйнований вщент, без даху над головою залишилася вся родина. Пожежа сталася вночі. Спочатку спалахнула веранда. Вогонь дуже швидко розповсюдився по всьому дому. Рятуючи малечу, жінка знов і знов поверталася до палаючої будівлі. Але себе і наймолодшу дівчинку не врятувала. Світлана в родині старша. Коли в сім'ї трапилося горе, вона, не роздумуючи, взяла на себе турботу про молодших братів та сестричку. Це рішення щиро підтримав і чоловік молодої жінки. Тепер всі живуть разом. В п'ятьох туляться у малесенькому будиночку молодої родини.
Перспектив купити нове житло – ніяких. Адже працює лише чоловік Світлани. Вона ж професійний кухар, займається господарством і дивиться за дітьми. Самостоятельно – це нереально. Нам тяжело даже в даний момент, ну, якби так, якби питання, там це, зараз в школу діти будуть, ну, в середній, виходить. Треба в школу збирати, старшого в училище відправляємо на учебу. А младшенька, то вже на наступний рік теж в школу, якби зараз самому нереально просто. Одразу ж після трагедії родині допомогли односельці. Не залишилися байдужими і представники влади. Я вышла с инициативой сначала на сотрудников райдерш-администрации, структурных подразделений всех, чтобы однодневный заработок мы перечислили на то, чтобы приобрести жилье для этой семьи. Также я разместила на своей страничке в Фейсбуке, в социальных сетях информацию. Складність в тому, що зруйнований пожежею дім не був оформлений у власність родини, як належне. А після пожежі залишився лише клаптик виданої колись сільрадою довідки про купівлю цього будинку. Тому как бы, не виходить виділити цю суму із резервного фонду, та, яка предусмотрена на вот такі, вот, как бы, ну, зв'язані з чрезвичайними ситуаціями. В Жовтневому є будинки, які можна було б купити, але вартість їх коливається від 4 до 7 тисяч доларів. Сума завелика, навіть враховуючи готовність сільської ради і району допомогти частиною грошей. Ми просто хочемо ще розглянути все-таки варіант, виділити гроші з районного бюджету, але під програму «Турбота». Но в положении как бы там не предусмотрено вот, ну, такие вот случаи, понимаете, поэтому это нужно внести изменения. Надеюсь, что все-таки мы произведем вот эти вот изменения и нам удастся все-таки выделить деньги из сельского бюджета, районного бюджета, ну и плюс еще помощь неравнодушных людей. Надеемся, что с людской помощью что-то получится у нас. Допомогти родині, яка втратила найрідніших в світі людей, і дах над головою жити далі у власному будинку – по силах кожному з нас. Адже перемогти біду люди можуть лише разом. Катерина Тригубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Унікальна умова Чорноморського узбережжя завжди приваблювала чималу кількість туристів та відпочивальників. Триває оздоровчий сезон в унікальному куточку Миколаївщини – на Чорноморській або Лагерній косі. Що на Очаківщині? Це місце, де зустрічаються і відпочивають у Чорне, і відправляються, пробачте, у Чорне море, море, Південний Буг і Дніпро. Наявність лиманів у поєднанні зі степовим повітрям надають чудовий лікувальний ефект. Сонце, море, свіже повітря – саме тут, на Чорноморській косі, розумієш, наскільки благодатний наш край. Санаторій імені Сутковського був створений у 1972 році спілкою художників Миколаївщини. У 84-му переданий до Національної спілки художників України. Починався він як будинок творчості, поступово розбудовувався, а на початку 2000-х років пансіонат отримав статус санаторію з правом лікування верхніх дихальних шляхів. Тут мілко і добре прогрівається. Повітря і степове, і морське одразу все. Затишна атмосфера. Розмаїття квітів і дерев, в тому числі і рідкісних, від яких територія буквально потопає в зелені і кольорах. Комфортні умови для проживання, адже майже 80% будиночків переобладнані під подачу гарячої води. Все це створює унікальні умови для сімейного відпочинку. Природа нас наградила такою красотою. І ми прийняли всі міри, щоб ця красота зберігалася і з кожним роком улучшалася. Для сімейного відпочинку – це непревзойдений відпочинок. Чому берег, море, цей пісок, наповнений непривозною, він уходить зимою в море, наповняється мінералами, повертається, промивається. І так зимою три рази весь пісок смиває, ми пугаємося, де ж наш пісок, де наш пляж. А він знову прибуває з мінералами. Це, власне, лікарська база.
Чорноморська коса ще у 2007 році увійшла до десятки найчастіших куточків України. Тут завжди відпочивали і оздоровлювалися діти і дорослі з усіх областей нашої держави. Відпочиваючі стверджують, що прибережні води в районі Чорноморської коси набагато частіше, ніж на сусідніх курортах. Впечатляє, звісно, море. Приємно тут поплавати. Ми сюди їздимо 8 років. Мої друзі сюди їздять більше 20 років. Тут виросли діти моїх друзів. Как бы тут даже есть песни про очаков, про косу, которые написали мои друзья, и мы поем иногда по вечерам на другой стороне возле лимана. А діти із захворюваннями верхніх дихальних шляхів можуть додатково пройти курс лікування. Тут цілодобово чергують медсестра-терапевт. Ну а після відпочинку на морі підвищується апетит. Вже 11 років поспіль на базі пансіонату проходять практику учні Миколаївського ліцею будівництва і сфери послуг. Для дітей забезпечено п'ятиразове різноманітне, можна сказати, навіть домашнє харчування. Діти неоднократно вже багато тут були в течение 3-4 лет. Присилаються дітей, значить, ну їм дуже подобається. От уїжджають загорівші, посвіжевші і поповнівші. Шкода, що минулого року всі ці умови і особливості використовувалися не на повну потужність. Через складну суспільно-політичну ситуацію в державі чимало хто побоявся виїжджати зі своїх домівок. А даремно. Цілющий ефект відпочинку тут неоціненний. Тепле море у поєднанні зі степовим ароматом, прогулянки Чорноморським узбережжям, екскурсії по цій давній землі, що сповнена історичних пам'яток. Все це неодмінно залишить приємні спогади про літній відпочинок. І це, власне, вся інформація, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного вам вечора. Нехай щастить!